Сьогодні Всесвітній день дякую. І, незважаючи на мінус 7, ми вийшли на вулицю і поспілкувалися з словотичанами. Питання одне – кому? Насамперед, вони сьогодні хочуть сказати дякую. Родичам, друзям дякую. Всім дякуємо, і щоб мир на землі був. І вам дякую. Дякую всім. Всім дякую. Всім дякую. Всім. Дякую всім людям, які захищають нашу родину. Боженьки, просим, щоб все це закінчилось побыстрее. І ЗСУ. Дякую нашим воїнам. Тому що я сама переселенка із Запорізької області. От. В моєму населеному пункті не залишилось нічого. Але мій населений пункт – це Васильівський район, село Кам'янське. Це якраз знаходиться лінія фронту. Да. І вони стоять із 28 лютого і по сьогоднішній день, і ні шагу не відступили на крок. Поэтому я им щире своє материнське дякую. А родителям в первую очередь, да. Потом доньке своей тоже дякую. И всем людям, которые мне помогают. Ага. Им вдячна. Збройним силам України. Велике дякую і низький уклін їм до землі. Хочеться миру трохи. Ну і всім нашим людям, звісно, щоб усі були живі і здорові. І славутчанинам, усім здоров'я і миру, і добра. Я також хочу Збройні Сили України всамперед подякувати. Подякуйтесь у свою родину, всіх рідних, що вони є на цій землі. І всіх людей. Хочу, щоб усіх цей день було добро. Ну, в першу чергу воїнам нашим, бо завдяки їм ми от так гарно у нас усе. Ну, світла нема, то таке. А так, ким? Електрикам, нашим енергетикам, бо це другий фронт такий, який нас захищає. Енергетикам дякую. І третій комунальникам, бо їм теж дуже-дуже нелегко. Їм теж дякую, дякую. Оце, ну, я так думаю, на мою думку, що це от такі, самі такі важливі напрямки у нашій Україні. Наверное, народу. Сьогодні, ну, мабуть, своїй мамі. Я дякую Софії. Я ще раз дякую генератору. Сказала вдяку своїм батькам, а також чоловіку, які завжди поруч і завжди підтримують будь-які ситуації. Воїнам ЗСУ. Збройним силам України. Батькам своїм. Слава Отечу. Я б хотіла подякувати нашим захисникам, які зараз боронять наше небо. І ми можемо спати спокійно, наші діти, я сподіваюся, будуть жити під мирним небом, і тому я хочу нашим захисникам не просто сказати дякую, а вклонитися перед тим, що вони роблять. Вам кажу дякую. Цьому дню, мирному небу. Всім, всім, всьому нашому народу. ЗСУ. Дякую всім словотичанам за 22-й рік. Непростий рік, який ми всі разом з вами пережили, вистояли, показали свою незламність, показали свою стійкість, а найголовніше – показали свою єдність. Якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо єдні, то ми точно все подолаємо, вистоїмо і переможемо. День ще не закінчився. І тому, якщо у вас є кому сказати дякую, подзвоніть. День такий сьогодні. Дякую.